Медяной завод, 29 листопада 2017 рік. На ДП «Миколаївський суднобудівний завод» продовжує нарощувати заборгованість по заробітній платі, яка існує з травня 2014 року. Станом на 15 листопада 2017 року загальна сума заборгованості працюючим та звільненим складає 62 мільйони 720 тисяч 884 гривні. Також станом на 1.11.2017 року завод заборгував первинній профспілковій організації 1 мільйон 203 тисячі 24 гривні. Згідно з пунктами колективного договору заводу, в тому числі за період виплаченої зарплати працівникам завода 251 тисячу 514 гривень. Куди і скільки разів були звернення? Ми регулярно прописували у попередніх резолюціях мітингу. Борги держави перед трудовим колективом знають всі гілки влади. Нам регулярно відповідають та інформують нас, чому ми такі бідні. Ми отримуємо лише паперові відповіді від влади. Але папери – то не гроші. За них нічого не купиш, не погасиш борги і не проживеш. Тільки у 2017 році було проведено 9 мітингів, два з них біля Кабінету міністрів України. Ми проводимо акції в рамках законодавства, але по відношенню до працівників підприємства, чиновники від влади постійно порушують законодавство. Борг по зарплаті тільки росте, люди праці стають жебраками. Вимоги трудового колективу до всіх гілок влади у нас не змінились, тому що не виконані. Ми вимагаємо погасити заборгованість по заробітній платі всім працівникам підприємства, а також звільненим без остаточного розрахунку. Друге, списати заборгованість підприємства перед бюджетами та соціальними фондами, у тому числі Пенсійний фонд України, з зарахуванням цього періоду працівникам страховий стаж. Завантажити єдине профільне стратегічне оборонне підприємство, яке практично простоює на цей час. Прийняти пакет нормативно-правових актів щодо підтримки суднобудівної галузі України. Забезпечити дотримання трудового законодавства України на території державного підприємства та створити умови для повного здійснення права на працю його працівниками. Організувати роботу з термінового погашення витрат підприємства за утримання крейсера, яка складає більше 60 мільйонів гривень. Найважливіше, що ця задовженість складає на 1 января 2017 року, на 17-й рік, за 17-й рік заборгованість, і ця сума гораздо більша. Ми поручаємо голові первинної профспілкової організації «Миколаївський суднобудівний завод» від імені трудового колективу підписати і направити резолюцію нашого мітингу президенту України, прем'єр-міністру України, голові Верховної Ради України, секретарю РНБУ, генеральному директору ДК «Укроборонпром», голові Федерації профспілок України, контролювати та інформувати трудовий колектив про виконання даної резолюції.